26 градів на окупованій території Луганської області біля Хрустального помітили спостерігачі ОБСЄ. Про це йдеться в оприлюдненому напередодні звіті моніторингової місії. Також зафіксували 3 танки поруч із населеним пунктом Лобачеве та 6 гаубиць на полігоні неподалік Мирного. Окрім того, спостерігачі зауважили, що на постійному місці зберігання важкої зброї в окупованих районах Луганщини не вистачає 14 самохідних та 10 буксированих гаубиць і 5 реактивних систем залпового вогню.